На жаль, маємо і погані новини сьогодні із Донеччини, зі сходу нашої держави. Ворог не припиняє тероризувати наші населені пункти, обстрілює систематично. Сьогодні під удар потрапили мирні люди, журналісти, Reuters, зокрема, є там люди із українським громадянством і так само іноземці. Місцева влада повідомляє про, за останніми даними, 6 поранених. Як раніше повідомляли у Reuters, в готелі там перебувала зйомочна група із 6 людей. Власне, знімальна група 3 працівників знайшли, 2 ушпиталили і 1 зник безвісти. Хочеться запитати у вас, яку мету переслідують росіяни, коли вони бачать, що там немає жодної військової цілі, жодної якоїсь техніки, скупчення військ, а вони влучають і стріляють просто по готелю і по мирних людях, по журналістах і по іноземцях? Я скажу, що практично з першого дня повномасштабного вторгнення, от коли наша бригада виконувала бойову задачу на Херсонщині, ми спостерігали за тим, що тільки противник бачить через свої дрони знімальну групу, неважно, це українське телебачення або там іноземно держави, вони обов'язково починали по цій групі працювати артилерією, мінометами. От, ну, з всього, з чого вони могли достати. Зараз збільшилась на фронті кількість цих FPV дронів, то і цим починають буквально в смислі полювання за автомобілями, за пересуванням журналістів і так далі. Ну, це тактика ворога, і вони завжди приховують правду. А хто, як не журналісти, можуть доносити цю правду до світової спільноти, доносити, розповідати, як воно все відбувається насправді. Тому це треба враховувати. І кажу, щоб не було ні одної країни в світі, яка би ще мала сумніви стосовно, хто така Російська Федерація, чи, верніше, не хто, а що це таке. Що таке несе за собою слово Путін, путінізм, і з цим треба кінчати. Максимально залучати всіх демократичні сили для того, щоб скоріше цю війну припинити. Вони цього нашу перемогу підписують. Пане Сергію, їхні ось ці так звані Z-воєнкори, російські пропагандисти, навіть погрожують уже журналістам і міжнародним, і нашим. Ті, які приїжджали на Курщину висвітлювати наступ Збройних сил України, по деяких вони вже відкривають там кримінальні справи. Чого вони бояться? Того, що ми покажемо, як там насправді, що наші сили оборони не влаштовують те, що росіяни робили у Бучі, в Гостомелі і так далі. Чи вони бояться того, що місцеві жителі розкритикують російську владу, розкритикують режим Путіна? Вони бояться і того, і того. Насправді це так воно відбувається. Тобто наші солдати, які заходять в будівлі, навіть ми це бачили, чули, ніколи не будуть мародерити, не будуть красти унітази, вибачте, стиральні машинки і так далі. Тому що у нас в кожній, слава Богу, сім'ї це все є. А кого нема, то це буде... практично немає ні в кого такого, щоб таке не було. А я хочу нагадати спільноті, і хто нас буде чути і бачити, що коли радянська армія зайшла на територію Німеччини в 44-му році, там Височна Прусія так звана і так далі, то прямо на очах своїх генералів вони гвалтували німецьких дівчаток і жінок, просто гвалтували. А коли вже, вибачте за таке слово, що я скажу, значить, починалася там кровотеча у жінок, вони їх просто пристрілювали. І це розповіді не просто видумання, це розповіді тих людей, які бачили це на свої очі. Це ветерани саме із самої ж Росії це розповідали. Багато-багато разів це відбувалося. От. Це така у них, знаєте, така натура, яка, я навіть не знаю, як, чи можна їх людьми назвати, хто так вчиняє. Розумієте? Ми дуже цінуємо своїх жінок, ми цінуємо. Ми, навірно, українці доказали всьому світу, що ми можемо маємо бути в європейській сім'ї, а не в цьому конгломераті
полубандитському, варварському і таке інше. Навіть під час легітимної воєнної дії, такої як окупація на території ворога, ми насправді показуємо усьому демократичному світові, як це має відбуватися згідно із усіх норм, Женевських конвенцій і так далі. І, направду, те, що ви розповідали, зараз просто повторюється, коли самі ж російські солдати мародьорять у своїх крамницях, а місцеві жителі навіть здають кадирівців наші силам оборони, чи то нашим якимось моніторинговим спільнотам, тому що вони направду бачать, як ті кадирівці гвалтують просто російських жінок і дівчат, і здають їх, до прикладу, інформнапалм писали про це, що ледь не кожен день їм надходять листи. Пане Сергію, хочу загалом поговорити ще про Донеччину, яка там нині ситуація, тому що сьогодні країна обговорює обстріл саме Краматорська. Останніми тижнями на слуху Покровськ, Селидове, Мирноград. Наскільки там безпечно загалом для цивільних? Ну і що відбувається на лінії фронту? Для цивільних, на жаль, війна. Сьогодні, мабуть, нема в Україні такого безпечного місця взагалі, тому що їхні ракети і шахеди у всій країні літають. От. А в цьому регіоні ще найнебезпечніше. Тому ми звертаємося, адміністрація звертається, що всі повинні максимально там на коротші терміни покинути цей регіон, для того, щоб просто зберегти своє життя і, по-друге, не заважати нашій роботі. Це дуже важливо, просто не заважати нашій роботі. Не треба жалітися на якісь свої скарби, там, квартири, будівлі і так далі. Це все відбудуємо. Буде нове і буде найкраще. Ми кошти, я думаю, Росія, країна багата, репарації будуть виплачувати, нікуди вони не дінуться. А от життя, оце ні за які гроші потім не повернеш, ні за які репарації. От. Стосовно ситуації, ворог тисне, ворог максимально кидає всі резерви свої на те, щоб, я казав раніше, досягти цих політичних амбіцій свого не до президента Путіна, а саме вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької області. От, тому ситуація дуже-дуже-дуже напружена. От, при цьому ми виснажуємо ворога, при тому, що він там має певні невеличкі успіхи, ми все одно його виснажуємо і в великій кількості ліквідовуємо, да, як живу силу, так і техніку. Так. Пане Сергію, наскільки повпливала ось ця Курська операція на Донецький, Покровський, Торецький напрямки? Тому що багато військових уже говорять, що не полегшало, а подекуди стало іще важче, тому що вони іще агресивніше стали наступати. Як на вашу думку, що ви бачите, ваші побратими, як змінився фронт за останні ось 20 днів? Значить, напруженість дійсно зросла, незважаючи на Курський і там Брянський фронт, да, якісь там десь обіцяють відкрити. От. Напруженість зросла в декілька разів точно. От. Кількість штурмів збільшилась, а при цьому цифра по ліквідації окупантів збільшується при кількості штурмів. От. Тому це теж треба враховувати. Ворог не безкінечний. Як би там не була там велика ця так звана Російська Федерація, чи Російська Федерація, правильно сказати, все одно тих людей, які йдуть воювати за гроші там, чи під страхом якоїсь там другого покарання і таке інше, їх все одно більше не буде того, чим вони можуть зробити. Це треба розуміти. Нам треба на це реагувати тільки в даному випадку силою, а сила може бути це тоді, коли нас буде більше на лінії бойового зіткнення, коли ми зможемо проводити ротацію, скажімо, частіше безпосередньо на позиціях, а це значить люди будуть відпочивати, мінятися і подалі, значить, більш ефективніше працювати на полі бою. Сьогодні, грубо кажучи,
За минулу добу, станом на ранок, ми тільки на позиціях нашої бригади було ліквідовано більше 110 окупантів. Був знищений БМП, пошкоджено танки і пошкоджено ще одне БМП. Знищено більше 30 безпілотників ворога. От, ну розумієте, да, цифри? От, це тільки наша бригада, ще є багато. Це лише за одну добу. І далі бої продовжуються. З самого ранку йдуть штурми, вони продовжують штурмувати. От, тому ситуація така напружена, але не треба казати, і, що все пропало, тому що ми там десь відступили. Не відступили, а відійшли. Це також один із елементів ведення бою, от, який є по науці теж тактикою. І хто його знає, що очікує ворога в майбутньому. Пане Сергію, вдячні вам і передавайте подяку також вашим побратимам, усім нашим військовим, які досягають ось таких результатів лише за одну добу, нищать колосальну кількість техніки і особовий склад ворога. Спасибі за таку відданість і за таку мужність. Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був гостем нашого етеру. Дякую, до побачення.